Від 6 ранку в Ізраїлі не вщухають сирени. По центру та півдню країни вдарили з сектору Гази. Відповідальність за масований ракетний удар взяло на себе терористичне угруповання «Хамас». Там заявили, що впродовж 20 хвилин випустили по Ізраїлю 5 тисяч ракет. Щонайменше одна людина загинула, десятки поранені. Є влучання по житлових та адміністративних будинках в різних населених пунктах, в тому числі в Тель-Авіві. В Ашкелоні згоріли десятки автівок. Окрім ракетного удару, терористи Хамасу проникли в міст Сдерот на півдні країни, повідомили в армії оборони Ізраїлю. У відповідь Сахал розпочав воєнну операцію у секторі Гази. Збройні сили терміново мобілізують резервістів. Прем'єр-міністр Бін'ямін Нетаньягу збирає позачергову нараду. А міністр оборони Йоав Галант прямує до Гедерота. В цьому місті ситуація найскладніша. Ракета влучила в будівлю регіональної ради. В Цахалі готують відповідь і обіцяють, що Хамас заплатить дуже високу ціну за свої злочини. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.